Ми маємо з вами 4 доповідачі. Час маємо 1:45 на цю дискусію. Знову ж таки, порядок, формат той самий, який ми мали до обіду. Ну, максимум 20, але бажано 15 хвилин на доповідь. Потім слово надається дискутанту. Потім ми зберемо питання і тоді дамо слово знову ж таки нашим доповідачам дати відповідь на коментарі, питання, зауваги, які прозвучать в дискусійній частині. Отже, перша доповідь Олександра Менчика. «Життя киян та німецьких вояків з березня 18 по лютий 1919 року». Дякую. Хочу скористатися нагодою ще раз подякувати центру за надану можливість. І прошу шанованих колег-істориків не сильно, як так кажуть, мене тут гнобити, тому що я трошки... Вже подалися, тому що я трошечки далеко від історії, так сталося в моєму житті. І хотів би свою розповідь чи доповідь почати з того, що німці в Києві, можна сказати, свого часу досить органічно існували з давніх часів, фактично з князівських, але період 18-19 століття, коли починалося будуватися Київська фортеця, фактично було таке масове засилля киян німцям. Німецькі архітектори київські фактично створили Київ, який ми маємо зараз з його перлинами. Тому що будь-яку таку визначну пам'ятку, яку ми не торкнулися, все туди доклали свої руки або німецькі архітектори, або німецькі теслі, або німецькі скульптори, або ще хто-небудь. Для прикладу, просто можу назвати такі відомі пам'ятки, як, наприклад, Шедельон, це дзвіниця Києво-Печерської лаври, Штром, Володимирський собор, Тітнер, це будівля КПІ. Той же самий архітектор Братман створив цирк, в якому свого часу і обрали гетьмана Скоропадського, і тут, скажімо так, постійно кочує така теза, що, мовляв, циркова порядка, але це на той момент це була така єдина будівля в Києві, яка могла вмістити в себе близько 2000 чоловік одночасно. Мало того, вона мала досить таку чудову акустику, яка не потребувала ось таких технічних знарядь. І, в принципі, людина, яка там виступала, а, до речі, в тому ж самому цирку виступали досить великі такі і знамениті співаки, той же самий Шаляпин, Сабінов. Вони всі обирали цю будівлю. І всі, до речі, з'їзди партії до 41-го року Радянського Союзу відбувалися саме там, тому що все-таки акустика дозволялася. Ну і на кінець саме знаменитий німець – це Адам Струве, який створив фактично Київ такий, яким він є, прогресивним. Тому що саме завдяки йому в Києві з'явилися трамваї, в Києві з'явилися освітлення та інше. Щодо німців взагалі і безпосередньо, скажімо так, її ролі в Російській імперії, досить цікавий статистичний звіт військово-історичного Єжегодніка, де проводився такий аналіз цікавий, і ось 168 повних генералів, 48 були за походженням німців. На 1911 рік в Києві на 494 тисячі мешканців проживало 12 200 німців. В 1914 році, з початком Великої війни, фактично більшість з них була примусово виселена в Алтайський край, де вони утворили німецький автономний округ. І фактично з 14-го року Києва позбавили такого великого пласту впливу німецької культури. Я не буду зосереджуватися на тому, як так сталося, чого німці прийшли. Просто, як то кажуть, почнемо з того моменту, що 2 березня 1918 року в небі над Києвом з'явився спочатку німецький аероплан, потім з'явився величезний дирижабель «Цепелін». І фактично з цього моменту, як тільки відбувся парад українських військ, з боку вокзалу висунулися колони німецьких вояків, які пройшли красивим парадом, імпозантним таким. Ті, що бачили, очевидці описували парад українських військ, де йшли всі в різнобій, в різному одязі, на різних конях, з різною озброєнням. І німецька армія, яка йшла одною монолітною колоною, де всі були однаково одягнуті, в однакових шоломах, в однакових одностроях. Хай вони втомлені були, але це досить таке велике враження справило на киян.
Кияни до певної міри трошки засумували за такою владою, і мені пощастило в Київському міському архіві потрапити на якраз такий своєрідний якби опитування, з опитувальним листочком, і якраз на березень 18-го року ці були вже зробилися статистичний звіт, і досить така цікава, взагалі, як от, якщо ми зараз подивимося ці звіти і почуєте, от ви побачите, що різні верстви населення по-різному ставилися до цієї окупації. Чи окупація, чи звільнення. Загалом на 1918 рік в Києві проживало 460 412 чоловік, з них росіян, які себе визнали росіянами, було 231 403 чоловіка, тобі ж 50%. Євреїв було 19%, українців, які себе визнали українцями, було 12%, поляків 9%, малоросіянами себе визнали 4%, інші національності 4%. Відповідно, така сама йшла категорія по мовах. Окремо тут виділено українська і малоросійська. Українською тоді спілкувалися 11%, а малоросійську 4,5%. Відповідно, ось такі ось розбіжності, навіть не розбіжності, відповідно, такий ось етнічний склад, якщо так можна сказати, населення і сприяв тому, що кожна верства сприйняла по-різному. Якщо росіянам все-таки було більше якось воно образливо, тому що вони досить серйозно потерпіли свого часу поразку, це армія в 15-му році, то вони досить так стримано сприймали. Українці в більшості випадків раділи цьому, що відбулося звільнення, і відомі факти, коли там дарували ті самі квіти німецьким офіцерам та німецьким солдатам, то більшість населення сприйняло це спокійно. Просто що тішилися, що ось на кінець буде спокій. Тому що впевненість людей в тому, що буде спокій, була просто якась така неймовірна. І як тільки німці прийшли парадом, буквально за день, за два вони зразу розселилися, так кажуть, розмокталися по місту. І цікаві такі от моменти, те, що це єдине, що може говорити про те, що в них досить таки сильно стояла розвідка, тому що вони знали фактично весь житловий фонд міста і зразу без проблем, як то кажуть, його всіх своїх вояків розмістили. Подальше співіснування, в принципі, відбувалося досить таки спокійно. Я не буду зараз зосереджуватися на періоди, коли ось відбулися зміна влади, фактично, коли Центральна Рада через багато причин, скажімо так, відійшла з політичної арени, з'явився гетьман Скоропадський. Але німці, в принципі, органічно вписалися як такий орган, який стоїть на захисті держави. Вони виконували більшу частину німецької залоги, виконували функцію поліції. Адже більшовики, коли тікали з міста, випустили близько 1500 всіх кримінальних злочинців з Лук'янівської та Сирецької в'язниці. І як при будь-якій зміні влади, як вони починають активізуватися. Німці це питання досить просто вирішили. Вони просто більше десятка цих чоловік, яких вони там змогли виловити, своїм військово-польовим судом засудили до розстрілу, і на схилах царського саду вони просто розстріляли. Для багатьох злочинців це була така знакова подія, що з німцями не потрібно жартувати. Вже загальновідомий факт про те, що там німці вимили вокзал, які там наняли 40 жінок легкої поведінки, які помивали. Але в першу чергу німці і військова адміністрація, саме комендатура, вона досить таки тісно співпрацювала саме з міською радою щодо прибирання міста, щодо освітлення міста, щодо взагалі отакої життєвої діяльності. І тому, в принципі, словами ширилися слова генерала Айхорна про те, що Київ – це буде другий Париж, який ми хочемо завоювати і хочемо, щоб він такий виглядав. Коли відбулися зміни влади, в принципі, якось ми бачимо на ці, наприклад, фотографії, є українські елементи, скажімо так, ось ви бачите генералів знаменитих, але зверніть увагу, що біля гетьманського палацу на чатах стоять не українські вояки, а саме німецькі. Якщо звернете увагу, там захований німецький чатовий такий в касі він стоїть. І в принципі це просто... Це не гетьманський палац. А який саме? Це
Це будинок сучасного українського інституту нас пам'яті, і там АЕНГО, наскільки я пам'ятаю, що Гетьманський палац через квартал, якраз, ну, з іншого боку цього кварталу. Все, бачите, перепрошую. Буду мати на увазі. Його вже немає. Вже так. Другий такий момент цікавий, який відбувся в місті разом з співіснуванням, це те, що більшовики фактично, коли виступали, вони позабирали всі гроші, які були в банкові. І фактично такий відбувся період безгрошів'я в Києві. І саме завдяки німецькій окупації, можливо, в принципі, в Києві з'явилися гроші тим, що і завдяки тому, що почали друкувати українські гроші вже безпосередньо в Берліні, Київ наводили велика кількість грошей. Це були і німецькі марки, це були австрійські крони, це були російські рублі, це були українські гривні. І по-перше, це для місцевого населення створило такі певні труднощі щодо того, як можна було існувати. Безпосередньо, коли почався червоний терор в Росії, багато сановників та чиновників змогли добратися до Києва. Як ми бачимо, в Київ приїхала дуже велика кількість автомобілів. І німці, як то кажуть, на свій манір організували дорожній рух в Києві. Вони виступали такими своєрідними першими даїшниками. Завдяки німецьким воякам створилися на Троханому острові перші купальні. З цього періоду, де момент, коли кияни почали почувати ось так от спочатку нагішом, а потім більш-менш культурніше, саме в Києві. Після вбивства і трагічної загибелі генерала Ейхарда війська очолив Кірбах, і це такий єдиний унікальний випадок і генерал, який здійснив величезну роботу щодо одночасного виведення військ з великої окупованої території. Це досить такий унікальний випадок і досить таки цікава взагалі людина. На завершення можу вам сказати таке, що німці, в принципі, коли почали відходити, то Київ перетворився на таку своєрідну транзитну базу. І ось Дарницький концтабір, в принципі, він використовувався ними вже не як концтабір, а як перебування багатьох військовополонених, які приїжджали з глибини Росії. Вони там проходили, так би мовити, фільтрацію, вже пізніше їх вивозили до батьківщини. Але великий масив військ, великий масив всього того, що вони хотіли вивезти, не дозволяв німцям зразу ж після того, коли Київ захопила директорії, зразу ніби так одітися. І в Києві німецькі війська і німецька військова присутність тривалася фактично аж до лютого 1919 року. І вже, а взагалі повністю можна сказати, що німці вийшли з України, це аж в березні 1919 року. Щодо загалом, щодо киян і німців, то можна сказати одне тільки. Те, що Києву пощастило бути столицею республіки, столицею держави, з якою Німеччина підписала і Другий Союз підписали мирний договір. І, в принципі, якщо брати загалом порівнювати Київ і всю Україну, то Київ не зазнав тих всіх того всього, що зазнали інші місцевості, зокрема сільське населення, там, де ви бачили ці ресурси, які потрібні були для ведення війни. Тому Київ, в принципі, пощастило визнатися. Дякую. Це ваше місце Олександр Винник з Інституту українських студій університету Берклі Едмонтон. Доповідь повернення до звичайного життя, неповносправні ветерани по воєнному Львові 1918-1919 років. Перш за все, я хочу знову ж таки подякувати організаторам. Мені дуже приємно завжди повертатися до мого рідного міста. І, як Олена вже сказала, хронологічна межа 23-й рік. Але часом не все можна втиснути в якісь жорсткі рамки, тому я буду про якісь речі я буду говорити трошки які далі, трошки 24-й, 25-й рік. Тому що логіка викладу завжди закінчується якимись жорсткими хронологічними межами. Я буду говорити про вояків, які повернулися додому з серйозними фізичними і психологічними травмами. Масштаб проблеми був величезний, і це дуже скоро стало очевидним уряду
новоствореної польської держави. І ситуація вона ускладнювалася тим, що на території Польщі проживали ветерани дуже різних армій, імперських армій, трьох імперських армій, петлюрівці, вояки української галицької армії, ветерани польської армії. Тобто це була дуже складна картина. І уряд зразу в лютому 1919 році, раніше навіть не уряд, а особисто Йозеф Пілсудський, він видає указ, яким надає рівне соціальне забезпечення, рівні пільги, рівні права всім воякам імперських армій і польської армії. Тобто він не має цього розмежування, нема поділу на категорії, на кращих, гірших, ті, хто були героями, і ті, хто якось менше доклався. І цей указ мав діяти, доки законодавчий сейм не прийме відповідний закон про соціальне забезпечення ветеранів. І законодавчий сейм дуже швидко, вже на третьому засіданні, почав обговорювати це питання. Але він обговорював це питання наступні два роки. І одною з найголовніших проблем було визначити, що таке саме польський воєнний військовий інвалід. Тому що польські військові інваліди мали саме отримати ці державні пільги. І так само, як з визначенням польської нації, було два підходи. Один більш інклюзивний, в якому йшлося про те, що всі польські громадяни мають право на цю допомогу, які воювали, незалежно від армії, в якій вони воювали, чи в імперській, чи в польській армії. Другий підхід, якби був суто більш етнічно спрямований, і відповідно до нього пільги мали отримати лише вояки польської армії, які за замовчення вважалися поляками. Переміг, а насправді інклюзивний підхід, і всім 21-му році всім воякам імперських і армії і польської надали рівні права. Чому так сталося? Тому що в цей момент ще тривала польсько-більшовицька війна, і депутати Сейму розуміли, що не надати пільги цим воякам означало створити соціальне напруження і теж сприяти поширенню більшовицької пропаганди. Дуже-дуже боялися поширення більшовизму, особливо на прикордонних територіях, на території Галичини. В випадку ще прикордонних територій і Галичини вони теж хотіли завоювати симпатії українського населення, відповідно, бо тільки закінчилася українська-польська війна. Тобто всі отримали ці пільги в 21-му році. Знову ж таки, пройшло два роки перед тим, як цей закон був введений в дію, бо в цей час в Польщі була дуже складна економічна криза, гіперінфляція. Тобто в 23-му році фактично тільки цей закон вступив в дію. Тепер я хочу зосередитись саме на Львові, це був більш такий вступ загальний. Львів був головним адміністративним центром цього регіону, який тепер був Малопольща, називався. І так само, як в інших регіонах Польщі, у Львові місцеві військові органи контролювали процес реєстрації, створювали спеціальні інституції та надавали медичну допомогу ветеранам. Проте, відповідно до ветеранської преси, наприклад, у 2019 році ситуація у Львові була дуже поганою. Львівські чиновники не приділяли особливої уваги воїнам-інвалідам, оскільки медичні записи необхідні для того, щоб довести, що саме вони отримали ці рани в бою, були в лікарнях, у госпіталях різних країн, оскільки австрійська армія воювала на різних територіях. Було дуже важко ці медичні записи знайти. І ті, хто подавав документи, часто чекали роками на те, щоб їхній статус утвердили. Це призводило до демонстрацій, і в 2020-2021 році було ряд демонстрацій у Львові, коли ветерани, і це не тільки у Львові, так само в Варшаві, в Познані, в інших містах, ветерани виходили на вулиці, щоб заявити про свою незгоду з дією уряду і вимагали своїх прав.
окремо від державної допомоги, але часто в співпраці з урядовими або муніципальними інституціями розробляли різноманітні громадські ініціативи. І я хочу лише згадати одну таку ініціативу – право на відкриття тютюнових кіосків та оптових магазинів. Починаючи з 2021 року, надавалися ветеранам, інвалідам імперських і польських армій, а також вдовам, незалежно від етнічного походження, такі кіоски. І до 2024 року було більше сотні по всьому місті. І особливості кіосків було те, що вони створювали простір спілкування між інвалідами та іншими мешканцями міста, і таким чином ставали частиною міського простору Львова. Вони також були встановлені на вулицях, містах, парках, на головному вокзалі, і їх часто називали вівтарями або живими пам'ятниками, що нагадували львівському суспільству про жахи війни. Я хочу лише коротко зазначити про етнічний фактор. Згідно з законом, всі були рівні, незалежно від етнічного походження. Проте в локальному львівському контексті етнічний фактор міг стати вирішальним в отриманні доступу до певних пільг. На місцевому рівні існував розрив між законодавством та його виконанням. І, наприклад, у 2021 році магістрат допустив конкурс, він надавав робочі місця лише для римокатоликів, інвалідів, ігноруючи греко-католиків і євреїв. В інших випадках, однак, релігійна або національна приналежність була несуттєвою, і чиновники підтримували інвалідів, що належали до різних груп. Наприклад, восени 2021 року Національний музей оголосив 6 посад для ветеранів-інвалідів, проте адміністрація музею надала робочі місця лише 5 ветеранам-полякам і відмовилась наймати інваліда, що прийшов у римокатолицизм, і 2 українцям. У цьому випадку не чиновники, а сам роботодавець робив певний вибір. Я лише забула додати, коли я говорила про закони, що була виключена група законодавства польського, це були інваліди Української Галицької армії. Я не буду в цій доповіді про них говорити, бо це окрема величезна тема, але була одна група, яка була виключена з цієї системи соціального забезпечення, це були вояки Української Галицької армії, оскільки це були нелояльні громадяни до польської держави. Наступне, про що я хотіла поговорити, це про декілька інституцій. Перша з них була покликана, її завдання було реінтегрувати інвалідів в суспільство. Тоді в цей час був серед медиків і серед людей, які розвивали цю систему соціального захисту інвалідів, була панівною так звана реабілітаційна модель. І це не тільки в Польщі, це загальна тенденція в Західній Європі, Північній Америці. Це означало, що відповідно до цієї моделі інваліди повинні знову стати корисними для суспільства людьми. Тобто їхня інвалідність вимірюється лише втратою працездатності. І програми, які були запроваджені, вони були спрямовані на те, щоб вони знову могли цю працездатність відновити і стати корисними членами суспільства. Не бути тим, хто живе виключно з благодійності суспільства. І для цього були відкриті спеціальні школи. І одна з таких шкіл була відкрита у Львові. І теоретично держава надавала безкоштовне житло та харчування для солдат інвалідів під час навчання. А нові навички мали полегшити пошук роботи після закінчення курсу навчання. Теорія, однак, не завжди ставала реальністю, і створення школи дуже відрізнялося від запланованих уявних моделей. Польські ветерани-інваліди публічно скаржились на умови проживання в медичних та навчальних закладах на початку 20-х років, і львівські інституції не були винятком. У квітні 20-го року газета «Інваліда» опублікувала статтю про нестерпні умови в львівській школі інвалідів,
І хоча навчальний заклад знаходиться в будинку австрійському будинку інвалідів, він управлявся окремо від інших інституцій, автор статті звинувачив адміністрацію в недбалості, підкреслюючи, що гігієнічні умови як і в школі, так і в тимчасовому гуртожитку для студентів були неприйнятними. Він зазначав, що солдати-інваліди, які навчалися там, жили в неопалюваних приміщеннях і деякі з них голодували. Однак це був єдиний негативний звіт про школу. Наступні статті згадували про курси, але ніколи не обговорювали повсякденне життя вже в цій школі. Фінансова криза на початку 20-х років негативно вплинула на систему соціального забезпечення ветеранів-інвалідів. І в 23-му році, лише 4 роки після відкриття Львівської школи, уряд вирішив скоротити витрати на навчання інвалідів, і школа була закрита. Посадові особи обґрунтували свої дії, заявляючи, що інваліди зловживали системою соціального захисту. Більшість з них залишали школу під час літнього періоду і поверталися лише на початку зими. Вони не були особливо зацікавлені набутті нових навичок, радше ветерани просто хотіли в зимовій місці жити в добрих умовах. Міністерство військових справ запропонувало перемістити школу в сільську місцевість, проте нові казарми, виділені військовими чиновниками, розташовувалися 25 кілометрів від залізничної колії і були потім визнані непридатними для життя будь-кого. Незважаючи на те, що уряд закрив державну школу для інвалідів, завдяки громадській ініціативі вона продовжила існувати ще декілька років поряд з іншими інституціями будинку інвалідів. У червні 25-го року військова влада ще раз спробувала цю школу перемістити до сусідніх казарм, і це була остання згадка про неї. Ідея навчання не виявилася успішною, і уряд перестав фінансувати перепідготовку інвалідів Львові, і подібні установи також закривалися по всій Польщі. І в березні 39-го року насправді залишилось тільки дві школи для інвалідів. І, мабуть, серйозна економічна криза унеможливила конкуренцію ветеранів-інвалідів зі здоровими працівниками. І ні військові інваліді, ні уряд не вважали навчання ефективним способом поліпшення добробуту. Це могло бути однією з причин, чому держава, перш за все, зосередила свої зусилля на наданні фінансової компенсації несповносправним ветеранам і не реінтегрувала їх в суспільство. Досвід інвалідності був сформований внаслідок взаємодії державної соціальної системи, економічних факторів, а також реалій ринку праці. Наступне, про що я збиралась поговорити, це про державний будинок інвалідів, але я вже розумію, що в мене нема часу. Я тільки згадаю, що ситуація з будинком інвалідів була дещо іншою. Їх точно так само в 23-му році влада намагалася переселити на село. І в цьому випадку і місцеві чиновники, і інваліди протестували. І основний їх аргумент був, що цей будинок був збудований австрійським імператором, фундований для життя воїнів, які постраждали під час війни. І воєвода наказав директору архіву місцевого поїхати в Відень і знайти оригінальні фундаційні будівлі. І це був основний аргумент і інвалідів, і чиновників. Тобто це була така боротьба між військовою гілкою влади і цивільною, і військові хотіли це все забрати з місця. Цивільна влада опиралася. І інший аргумент, який вживали активісти-інваліди, вони зазначали, по-перше, що вони мають право жити і користуватися всіма благами сучасного міста, а по-друге, що ніхто не має права сховати їх з міського простору, що вони не можуть втратити зв'язку з суспільством, що суспільство повинно пам'ятати про їхню жертву, тому ніхто не може, не має права забрати з їхньої інституції, із їхнього міста. Тобто, і це показує, як різні інституції доля різних інституцій може по-різному скластися. Школою не цікавився ніхто. Самі ж інваліди за неї не боролися.
випадку будинку інвалідів, там де місце, де вони проживали, вони хотіли там залишатися, і вони там залишилися. Військова влада ніколи не змогла їх звідти сунути. І після 29-го року, коли закрився так подібна інституція в Плоцьку, львівський будинок інвалідів залишився єдиним будинком такої інституції в Польщі. Дуже дякую. І ми рухаємося далі. Наступна доповідь Максима Потапенка, виїзд поляків з української держави до Королівства Польського, квітень-грудень 18-го року. Максим Потапенко на Зніжинському університеті. Так, дякую за запрошення і надане слово. Я хотів би представити і ознайомитися з коротким змістом статті, яка готувалася в рамках проєкту Інституту історії Польської академії наук. Стаття вийшла польською мовою, одноіменна, і в українській історіографії, в українському обізі про це висновки своїх не друкували, тому вирішив, що симпозіум буде гарною нагодою ознайомити колегів із результатами своїх досліджень. Що я хотів би почати? Це сама термінологія, яка вживається в назві, та не імміграція, реміграція, виїзди, тому що війна і революція все перемішало. І насправді ми не можемо чітко зафіксувати, наприклад, таку групу, як чітко зафіксувати, скільки біженців виїхало, в який спосіб виїхало. Тому що насправді різні групи польського населення користувалися тією величезною картою можливостей, які були створені протягом 1918 року. Також ми вважаємо, що сама тема виїздів, вона дуже цікава з точки зору масштабування, тому що виїздили з території України не лише поляки протягом 18-го року. Виїзди 18-го року дуже сильно позначаться наприклад, на відтоку капіталів із України. І так само через Україну в 18-му році виїздили не лише поляки з України, а поляки з усієї Російської імперії. Це були така насправді великі двері, через які можна було виїхати до Європи, не лише до Королівства Польського. Хронологічні ми намагалися максимально конкретизувати, тому термін «Українська держава, Королівство Польське», хронологія визначається спільним існуванням, тобто це від квітня до листопада 18-го року. І так само ми в статті намагалися задати чітку структуру. Все це пов'язано з тим, що насправді якось генералізувати, вибудувати ієрархію у величезній множині тих випадків виїздів дуже важко. У своїй статті ми ставили головну, і в своєму дослідженні ставили основну увагу на чому? Це подивитися на процеси виїздів трошки під іншим кутом зору. Тому що історіографія реімміграції біженців є потужною. Це в першу чергу роботи пані Любов Жванко, Маріуша Кожем'явського. Але ми знаємо про виїзди з точки зору інституцій. Але ми майже не дивимося на виїзди з точки зору досвіду людей, які були безпосередніми учасниками цих виїздів. Ми намагалися ці виїзди включити в максимально широкий контекст. Це вплинуло на джерела, якими ми користувалися. Наприклад, я велику увагу звертав на мемуари. Потім це на різноманітні масові документи, щось на зразок подань заяв до консульства або отримання дозволів на вивезення товарів, різноманітні кримінальні провадження, які робилися над тими, хто виїздив вже на території Королівства Польського. По структурі ми виділили таких 5 вузлових блоків. Це яким чином до виїздів ставилися влади, які були шляхи міграції і в який спосіб вони функціонували, мотивація виїзду або не виїзду, які були приготування до виїзду, і безпосередньо сама дорожня щоденність. Тобто виїзди для мене це не лише сам, мовно кажучи, переїзд від точки А до точки Б, а це ось той масштабний процес виривання із одного середовища, і початкової інтеграції до нового, дуже часто нового середовища. І що стосується ставлення влад? По суті, важливою передумовою до виїздів, які починаються в 18-му році, стає Брест-Литовський мирний договір. Ось тут дуже важливо наголосити на різниці у ставленні до Брест-Литовського договору польських політичних сил
і польської громадськості. Вони були діаметрально протилежними. Для польських політичних сил це четвертий поділ Польщі, а для звичайних поляків це можливість виїзду. І, наприклад, як тільки поширюються чутки про укладання перемир'я в грудні 17-го року, спостерігалося таке, знаєте, величезне зривання поляків з місць, в першу чергу біженців, і їх рух у бік фронту. Справа в тім, що фактично ліквідація фронту вона відкривала можливість для міграції, тому що фронт до початку 18-го року для багатьох був нездоланим бар'єром. Він фактично унеможливлював переїзд до Королівства Польського або до Галичини, ну і так само він навіть утруднював обіг інформації. Наприклад, у газеті «Дзенні Кийовські» була дуже популярна рубрика, це родинна кореспонденція, вона друкувалася на першій сторінці, і при ній приділялася велика увага, але в якийсь спосіб існувала ця рубрика. Газета якимись дивними способами потрапляла до Королівства Польського, і там різні газети просто цю хроніку передруковували для того, щоб рідні могли дізнатися, а де їхні родичі перебувають, ну і встановити який-небудь між собою контакт. Тобто мова йде не лише про блокування виїздів, а про фронт дуже часто блокував можливість будь-яких контактів. І ми виділяємо три групи влад. Це австро-німецька окупаційна адміністрація, українська і польська влади. Всі вони ставилися до виїздів, знаєте, так, дуже обережно. Наприклад, німці, австрійці не були зацікавлені у масовому знову ж таки, важливо відмітити те, що окупаційні влади і українські влади, вони дивилися на виїзди виключно крізь призму проблеми біженців. Тобто для них будь-які виїзди – це в першу чергу біженці. Через це, наприклад, німці вважали, що на виїзди треба віддати доволі потужний залізничний ресурс, якого їм і так бракувало. А українські влади, вони розуміли, що це доволі суттєві бюджетні витрати. І тому теж, насправді, ну, по тому, як працював біженецький департамент, видно, що все-таки зволікання, принаймні до липня 2018 року, було. Що стосується польської влади, то вона на виїзди дивилася набагато ширше. Тобто це не лише біженці, а це всі поляки, які проживають на території Російської імперії і планують повернутися. Велика увага, наприклад, приділялася демобілізованим військовим. Але знову ж таки боялися чого? Це притоку, ну, мовно кажучи, непевних соціальних елементів. Та? Всі боялися більшовизму. І ось оцей вірус більшовизму, він насправді, ну, так страхав не лише німців, але і польську владу. Тому якщо подивитися, то ставлення влад до виїздів, воно було, не можна сказати, що в умовах окупації хотіли цю проблему вирішити раз і назавжди. Окрім того, що була дуже велика проблема, це сам механізм. Що стосується шляхів функціонування, теж дуже цікаво, важливий аспект цих виїздів. І слід відзначити, що насправді пропускна спроможність шляхів виїзду була доволі низькою. Чим це було зумовлено? Це знову ж таки, якщо порівняти залізничну мережу України і Королівства Польського, Австрії, Німеччини, то ми бачимо, що вона була набагато слабша. Окрім того, дуже важливий фактор – це зношеність рухомого складу. Дуже погане, наприклад, дорожнє покриття на ґрунтових дорогах. Так? І фактично такими потужними пунктами, таких важливих пунктів виїзду було не так уже й багато. Зазвичай це були пункти, в яких перехрещувалися залізничні і сухопутні шляхи. Це в першу чергу Голоби на Варшаву і Волочиськ на Львів. Слід відзначити, що в який спосіб добиралися до кордону. Головним пунктом виїзду до цих прикордонних місць був місто Київ. Тому що і залізничні, не лише біженецькі транспорти звідси можна було дібратися, але й звичайним транспортом потягом можна було доїхати. Другим важливим пунктом виїзду було місто Одеса. До Києва і Одеси можна було, люди добиралися теж доволі активно з усієї Російської імперії. Наприклад, в
це виїзди із Курська, потім це виїзди через Білорусію Оршу, Таганрог і виїзди з Кубані і Бесарабської, окупованої румунами Бесарабської губернії. Що стосується функціонування шляхів виїзду, то теж вони були неоднорідними. Наприклад, якщо ми подивимося, то до червня, тобто протягом квітня-червня 2018 року поляки у своїх виїздах надавали перевагу виїздам через австрійську зону окупації, не через німецьку. Тому що німці фактично до червня, до початку червня 2018 року вони зосередились на тому, що треба було вивозити біженців із Білорусі, де вони знаходилися в набагато гіршому стані. Тому, умовно кажучи, вся увага була приділена Білорусі, а не Україні. Виїзди були які? Це потяги до Волочиська, з Волочиська до Львова, а оскільки австрійська зона окупації, це, зокрема, Люблінське генерал-губернаторство, кордон із Королівством Польським був ослаблений, то дуже поширеними були виїзди або звичайними потягами, або транспортами, які теж надавалися. Потім, що стосується наступного етапу виїзду, червень-вересень, то якраз вже були вироблені німцями із українською владою умови виїзду, і в цей час починає активно працювати шлях виїзду через Голови. На самому початку і на самому кінці більшість осіб, які хотіли виїхати, надавали перевагу сухопутному перетину. Наприклад, березень, квітень – це масові переходи демобілізованих солдат через лінію фронту. Разом із ними йдуть біженці і, власне, ті, хто хоче максимально швидко повернутися до себе додому. Також, чому жовтень-листопад, знову активізуються пішохідні перетин кордону, тому що залізниця була перевантажена, це був неспокійний і дуже такий небезпечний шлях виїзду, а окрім того, Ковальський і Володимир Волинський повіти, вони фактично, німецькі військові звідти пішли, і це була така сіра зона, через яку можна було дуже добре перейти нелегально. Чому поширеними були нелегальні переходи? І це було пов'язано з тим, з труднощами в отриманні дозвільних документів. Насправді, процедура отримання документів на виїзд могла затягнутися іноді на декілька місяців. За цей час просто могли змінитися умови виїзду, і це було реалізувати дуже важко. Наприклад, отримання візових дозволів в українській державі могло в консульському відділі могло займати до 30 днів. Реєстрація у німецького або австрійського коменданта могло займати 14 днів, найшвидше працювали польські реміграційні відділи. Там можна було отримати всі документи за 2-3 дні. Дуже часто, саме чому, бо значна частина постійного польського населення часто користувалася біженецьким способом виїзду, тому що біженцям насправді було дуже просто і швидко отримати документи. Якщо виникало вікно виїзду, то їм намагалися максимально швидко скористатися. Наприклад, в такий спосіб виїхав Ярослав Івашкір. Ще дуже важливий момент приготування – це збирання речей і майнові приготування. Були доволі суворі умови вантажу, які можна було вивезти. Цей вантаж дуже часто був дефіцитним для надбання, тому що були поширені чутки, що в Королівстві Польському панує голод, і в найгіршій ситуації опинилися найбільш заможні люди. Основна проблема для них була яка? Це в який спосіб вивести рухоме майно, тобто його швидко перетворити на гроші, і як ці гроші не готівкою, а через банківську структуру переправити до Королівства Польського. Наприклад, це була дуже велика проблема для Потоцького. Ну і останній розділ цієї статті – це власне, сама дорожня щоденність, ми виділяємо які такі важливі аспекти. Це дуже погані умови мешкання і пересування, які дуже часто траплялися. Наприклад, щоб зрозуміти, наскільки важко було людям, які виїжджали як біженці. Це умови проживання в Дарницькому таборі або в таборі Коренева. Тобто це насправді були дуже екстремальні умови проживання. Потім люди через тривалу подорож були виснажені. Хвороба і смерть були звичайними справами під час подорожі. Наприклад,
у Рівному в липні 2018 року було зафіксовано, що 30% всіх людей, які повертаються в біженецький спосіб, хворі на пневмонію, з цих 30% 16 помирає, 12% хворі на туберкульоз, з цих 12 24% помирає. Це були дуже великі цифри. Батьки дуже часто приховували хвороби своїх дітей. Чому? Тому що вони не хотіли відбитися від транспорту. Ну і це насправді така, знаєте, хвороби і смерть стали звичними речами. Потім дуже поширеною річчю були крадіжки, тому що насправді всі, хто виїжджав до Королівства Польського, вони везли дефіцитний товар. Та? Тобто це те, що користувалося попитом на території України. Так само у них дуже часто була готівка, крадіжки були насправді масштабними. Наприклад, на дільниці Голоби навіть існувала злочинна група із самих же робітників залізниці. Ну і останнє, підсумовуючи, слід зазначити, що всі ці виїзди дуже важко врахувати. Тобто та статистика, яка є, це насправді дуже часто фіксування лише офіційних цифр. Неофіційні виїзди були, ну, це були близько 50%, ну, що не менше стільки, скільки виїжджало офіційно. За нашими підрахунками, це разом виїхало з України лише офіційно близько 50 тисяч чоловік. Ну і дуже важливі наслідки. Справа в тім, що 18-й рік ці виїзди дуже часто були елітарними. Їдуть ті, хто хоче приймати участь у відновленні незалежності Польщі, от, які активно стежать за політичним процесом. Через це повністю обезголовлений суспільно-політичний польський рух. Тобто цей спад 18-го року, який ми спостерігаємо в політичній активності, він зумовлений в першу чергу виїздами. Наприклад, Польська демократична централь в повному складі поїхала до Польщі. А друга важлива проблема, ще більш тривала, це проблема інтеграції людей, які приїхали із України, з території колишньої Російської імперії, до нового суспільства Другої Речі Посполитої. Сам досвід виїзду був для її учасників дуже травматичним і вплине на потім на образ формування і міф кресів, який був, відіграв дуже важливу роль у Другій Речі Посполитої. Дякую за увагу. Дякую. І до слова прошу Оксана Дудко, яка афілійована з двома інституціями, це за українською історією та університет Торонто. І доповідь буде про стрілецькі утопії Велику Україну у 2018 році. Дуже дякую, Олена, за презентацію. Чи мене чути? Чи чуєте мене? Добре. У своїй презентації сказала Олена, я хочу звернутися до дуже відомого, всім вам відомого епізоду з історії українських січових стрільців, а саме їхнього походу на Україну у березні-жовтні 1918 року. І, зокрема, я буду говорити про те, які уявлення мали стрільці про Україну, чи Велику Україну, чи Надніпрянську Україну, і про те, як вони змінювалися під час цієї кампанії 18-го року. В контексті історії українських січових стрільців цей сюжет переважно відомий у зв'язку з постаттю Василя Вишиваного чи Вільгельма Габсбурга, і про це написано дві монографії, але я сьогодні у своїй доповіді буду передусім, як мінімум, дві великі монографії, а також багато інших досліджень, але я у своїй доповіді короткій буду зосереджуватися власне на досвіді саме січових стрільців, маючи на увазі, що Василь Вишиваний все-таки відігравав важливу роль у цій кампанії. І видається, що досвід цієї кампанії, хоч і не такий яскравий в історичній пам'яті про стрільців, як, наприклад, Маківка чи Весоння, він був все-таки формотворчим для стрілецтва. Ця кампанія 1918 року вона стала перехідною від так званої старої війни, як її називали стрільці, тобто Першої світової війни, до нового воєнного досвіду революції та громадянської війни в Україні. І ця кампанія, на мою думку, у багатьох аспектах визначала подальшу участь стрільців у збройних конфліктах у 19-20 році, як на території Західноукраїнської Народної Республіки, так і УНРу. І саме ця кампанія вона засвідчила появу досвідів нового типу, насильства, які привели до прощання з передвоєнними утопіями про героїчну війну. Більше того, ця кампанія привела до необхідності виробляти нову стратегію мету для стрілецької воєнної участі. І у своїй доповіді я спочатку почну про стрілецькі воєнні, передвоєнні воєнні утопії про Україну, які вони мали напередодні перетину кордону в 1918 році,
А далі говоритиму про, власне, про досвід стрільців у Великій Україні і, власне, суперечності з цією уявною Україною, яка існувала в стрілецькій такій міфології і Україною реальною. І хочу почати з такого класика стрілецької історії, якого ви знаєте, це Осип Думін, який пише про стрілецьку кампанію наступне, я цитую. За весь час існування не переживало стрілецтво такого духовного підняття, такої радости і захоплення, як саме тепер, коли йому довелося побачити Дніпро, власними ногами діткнути святих і дорогих для кожного українця місць, политих крові наших козацьких предків, степів колишнього Запорожжя. Тільки християнин з глибокою вірою, що входив на єрусалимські горби, відчуває в душі подібне зворушення. Кінець цитати. Цей пізніший опис походу стрільців на Велику Україну перегукується з іншими типовими описами галицьких січових стрільців про велику війну. І справді у стрілецькій такій уяві головною ідеєю формування стрілецького легіону на Галичині на початку війни власне було створення української держави на визволених з-під Російської імперії територіях. Як тільки виникла Українська Народна Республіка на уламках Російської імперії, багато стрільців очікували перетнути колишній імперський кордон австро-російський і долучитися до цієї боротьби. Однак це стрілецьке таке початкове захоплення Великою Україною і радість з приводу формування української держави дуже швидко змінилися на подив, непевність, плутанину і замішання. І що похід, що мав стати кульмінацією стрілецької боротьби і реалізацією цієї стрілецької мрії, перетворився власне на поразку цієї утопії, цього утопічного бачення їхнього походу. На Україні стрільці зіштовхнулися з складною насильницькою і брутальною реальністю. І я спочатку почну з того, що хочу зазначити, що ця невідповідність між романтизованою візією України і насильством громадянської війни власне спричинилася, на мою думку, до радикалізації стрільців. І вона привела до власне цієї поразки романтизованої версії війни і виникнення більш прагматичної і агресивної візії війни, що уможливили подальше насильство у 19-20 році. Насамперед хочу почати з, як я вже сказала, стрілецьких уявлень про Велику Україну. Для галицьких українців саме Надніпрянська Україна була символом української державності. Міфологізація Надніпрянської України відігравала важливу роль в стрілецькій культурній і політичній уяві. І відтак, як тільки розпочалася війна, січові стрільці, хоч офіційно і були частиною австрійської армії, підкорялися австрійським воєнним наказам і воєнному командуванню, на символічному рівні вони вели війну з історичним ворогом росіянами за Україну. І ця ідея визволення України відображалася як в політичних програмах, наприклад, в маніфесті Головної Української Ради 14-го року, так і проникла в популярну культуру і стала частиною літератури і фольклору. Наприклад, я думаю, всім тут відома пісня, яка стала фактично стрілецьким гімном «Ой, у лузі червона калина», вона, власне, пропагувала цю ідею визволення України на популярному рівні. Важливо також, що ця пісня ідеалізувала роль січових стрільців. Згадаю відомі вам рядки «А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо». Таким чином стрільці були не тільки воєнною потугою, що визволяли Україну, а й моральними авторитетами, які повинні були долучитися до національного відродження. Стрільці були відповідальними за те, щоб розвеселити Україну, яка нібито зажурилася під українським ярмом. Відтак йшлося не тільки про воєнно-політичне визволення, а й будівництво нової України, і, власне, січові стрільці мали бути цими будівничими. Підписання Брест-Литовського договору, який був сьогодні вже згаданий, 1918 року, власне, створило можливості для реалізації цього стрілецького плану. Після підписання договору стрільці у складі австрійських, а також німецьких військ перетнули кордон України з метою очищення її від більшовиків. І ця кампанія мала надважливе значення у стрілецькій уяві, адже після стількох років війни стрільці нарешті могли сповнити своє першочергове призначення. Знову ж таки, згаданий мною Осип Думін описував нетерплячість стрільців, які не могли дочекатися походу в Україну. Я цитую. Австрійська армія на Україну чомусь не йшла, і це стрільців пригноблювало. Вони так довго стояли на порозі обітованої землі, з такою тугою поглядали в її сторону, а тепер, коли українська держава потребувала помочі, їм доводилося бездіяльно сидіти по галицьких закутинах. Кінець цитати. Хоч стрільці не брали участі у проголошенні Української Народної Республіки, однак багато з них хотіли долучитися до української армії,
деякі стрільці навіть пропонували дезертувати з австрійської армії і долучитися з української армії. Дуже цікава дискусія з приводу цього є у джерелах. Однак на початку 18-го року стрільцям не потрібно було вирішувати дилему і піддаватися спокусі дезертирства, оскільки Брест-Литовський договір відкрив власне нагоду залишатися в австрійській армії, а водночас брати участь у визволенні України, очищаючи її від більшовиків. Подібно, як у згаданій пісні «Ой, Лузі, червона калина», стрілецька місія не була виключно воєнною. Процес визволення повинен був відбуватися через національну пропаганду, освіту та культуру. Справді, воєнна місія була тісно пов'язана з ідеєю націоналізації українського простору. Цікаво, що уяви стрільців націоналізація України була формою повернення до старої козацької України, відкиданням нашарувань російського поневолення і відновленням, як я вже сказала, славної козацької традиції, про що мова піде трошечки далі. І з огляду на можливість цієї місії, сам факт перетину кордону мав неабияку символічну вагу. Стрільці бачили себе визволителями України, що повинні продемонструвати високі моральні стандарти поневоленим українцям на Дніпрянщині. Були видані навіть спеціальні інструкції, що регулювали поводження стрільців на Україні. Є багато цікавих джерел, які описують власне залучення священників, які розповідали, як стрільці повинні морально і дружньо поводитися з мешканцями України. Важливо, що попри таке романтичне захоплення козацькою Україною, риторика стрільців зображала дніпрянців нижчими з огляду на їхнє довге поневолення росіянами. Загалом риторика стрільців була дуже патерналістською, адже незважаючи на козацьке минуле, стрільці уявляли українське населення як недорозвинутий простір, який вони повинні просвітити і навчити національній справі. Важливо, що стрільці не вважали себе чужинцями, які несуть моральні читання національні цінності. Вони були переконані, що вони, власне, належать до Великої України і є органічною її частиною, незважаючи на австро-російський кордон. Так, після перетину кордону один з стрілецьких офіцерів вигукнув: «Тут є наше право». Кінець цитати. Однак уявлення стрільців про Україну було здебільшого теоретичне. Зрештою, багато стрільців ніколи не перетинали австрійські кордони, не виїжджали поза межі Галичини. І незважаючи на те, що Велика Україна була головним джерелом натхнення та уяви, стрілецька обізнаність з нею формувалася переважно, однак не виключено, на поезії Тараса Шевченка. Не дивно, що коли стрільці врешті потрапили в Україну, їхні перші зіткнення з цим простором, відомим з літератури, викликали шалене захоплення. І хоч канонічні образи степу, Дніпра і Чорного моря, які були їм відомі з поезії Шевченка і інших популярних творів мистецтва і літератури, масштаб і безкрайність цих просторів здавалися екзотичними і майже казковими для стрільців. Власне, вони вживають таку термінологію – екзотична і казкова Україна. Безкрайні степи і безмежні води Дніпра і Чорного моря суттєво відрізнялися від набагато меншої і порізаної горами Галичини. Масштаб цієї щойно привласненої здобутої батьківщини викликав зачарування у стрільців. Пізніше втрата цих територій викличе розпач і розгубленість і водночас спричинить нові спроби повернути ці території у 1919 році. Але це буде пізніше. Натомість на початку кампанії, переконані у своєму праві на відвоювання України від Росії, січові стрільці перетинали кордон з повною самовпевненості. Як один з стрільців занотував: «Ми, стрільці, увійшли на територію України, я цитую, горді, агресивні та самовпевнені. Щоб збільшити свою візуальну присутність, стрільці декорували вагони потягів українським національним стягом і цитатами Шевченка, такими як «Вставайте, кайдани порвіте, борітеся, поборете» і так далі. Ця візуальна і текстова пропаганда супроводжувалась намаганням братання з місцевим населенням. І правду кажучи, що багато селян і особливо українська інтелігенція національна на Дніпрянщині дуже прихильно ставилась до так званих австрійських козаків, і вони вітали стрільців з великою надією. Таким, напевно, найбільш цікавим моментом цього українського братання чи галицько-надніпрянського братання був парад у місті Олександрівську чи теперішньому Запоріжжі у травні 18-го року, коли об'єднані війська стрільців, австрійців, німців і Запорізького корпусу вибили більшовиків з міста. І для стрільців це було надзвичайним потрясінням, оскільки галицькі
запоріжці марширували справжніми косаками у серці історичної Запорізької Січі. І цей, власне, парад, крім тяглості з героїчною козацькою традицією, також ілюстрував воєнну і культурну єдність України. Стілецький воєнний та політичний успіх був, однак, обмежений. Ця ідеалізована єдність двох частин України була дуже короткочасною. Насправді Україна була фрагментованою, а місцеве населення було різноманітним і перебувало у постійному русі, про що сьогодні вже дуже багато і цікаво говорили. Якщо стрільці легко, як підмітив Тімоті Снайдер, таборували з козацькими приводами, серед ідеалізованих українських просторів і живописних пейзажів багато українських селян були відкрито ворожими до стрільців. І справді частина селян вбачала в стрільцях недружніх австрійських, якщо одна частина селян вбачала недружніх австрійських козаків, то інша частина вважала їх окупантами. Особливо в тих місцевостях, де більшовики встановлювали контроль, селяни вважали стрільців іноземними загарбниками, які хотіли захопити їхні землі. Але більше того, інколи селяни, і особливо ті, що безпосередньо не стикалися з стрільцями, взагалі не знали про існування стрільців, що було дуже, дуже образливо для самих стрільців. І вони просто бачали в них об'єднані німецько-австрійські контрреволюційні за радянською термінологією війська. Окрім того, національні ідеї, які пропагувалися стрільцями, були дуже часто неважливими і неактуальними для селян. І багато селян мали тільки розмиту ідею про існування Української Народної Республіки. І демонстрували мале зацікавлення в цій пропагандистській, культурницькій і освітній діяльності стрільців. І ці намагання стрільців поширити національні ідеї через освіту і освітні активності мали досить малий вплив на місцеве населення. Однак міста розчарували стрільців навіть більше. У цих регіонах не було нічого, з чим стрільці могли себе асоціювати. Одеса була особливо вражаючим прикладом. Справді, занурена у революційну атмосферу і вороже до української влади, місто було переповнене радикалізованими озброєними громадянами. І стрільці сформували особливо негативне враження до міста, передусім через присутність російських націоналістів, чорносотенців, які марширували в своїх строях. Також протягом перебування в Одесі стрільці розвинули, та інших містах, не тільки в Одесі, але я наведу приклади в Одесу, розвинули негативне ставлення до міських євреїв. Наприклад, в Одесі вони спричинили ці такі сутички з євреями, спричинилися до думки серед стрільців, що євреї є однією з основних загроз для українського національного будівництва. І про це дуже багато пишеться в пресі, але так само є цікава розмова Василя Вершиваного, згаданого мною на початку, з представниками Української центральної управи, де той зазначав, що його хочуть виїсти з України, я цитую, виїсти, це його цитата, «вороги України, поляки та жиди», які за чутками постійно доносили на нього. І особливо цей образ євреїв, які доносять на українців, був дуже поширений і викликав страх серед стрільців. І ці зображення євреїв, хочу однак зазначити, не були антисемітськими, але ці негативні інтеракції з євреями під час кампанії 18-го року посіяли зерно ворожого ставлення до євреїв. Євреї почали асоціюватися поруч з росіянами, ворогами української державності. Окрім того, поруч з байдужістю та ворожістю місцевого населення до стрільців, стрільці втратили підтримку української влади, з якою вони могли асоціюватися. Адже у квітні до влади приходить гетьман Павло Скоропадський, до якого стрільці ставилися дуже негативно, і є дуже багато теж досліджених вже сюжетів про Павла Скоропадського і Василя Вершиваного, які я тут оминув. Але особливо фрустрацію було викликано політикою Скоропадського з відновлення приватної власності. І ситуація сильно погіршилася в зв'язку з агресивною політикою німців та австрійців в українському селі, які займалися реквізиціями, насильницьким вилученням збіжжя і провіанту у селян. І багато селян, де стаціонували стрільці, вони зверталися за протекцією до стрільців, щоб ті допомогли їм уникнути реквізицій. Стрільці досить активно допомагали місцевим селянам, однак їхній вплив був дуже обмежений. Він був обмежений тією невеликою територією їхнього стаціонування. І відтак для стрільців, які початково бачили себе захисниками українських земель, насильницька ескалація конфлікту викликала почуття безпомічності. І це
Я тут на кінець зацитую, як один зі стрільців згадував, це була страшна трагедія дивитися стрільцям, і вони не могли нічого зробити, як ніби своя національна врада при помощі наших відвічних ворогів знущається над своїм селянством. Така неможливість ширшої дії створювали відчуття поразки походу стрільців на Велику Україну. Однак це була поразка не тільки воєнна, це була поразка тієї візії, яку стрільці мали про Україну. Уявна козацька Україна в реальності виявилася набагато різноманітнішою і багатограннішою. В Україні 1918 року стрільці зіштовхнулися з новою реальністю, де козацький міф і козацька спадщина, а також їхні бачення української державності не були актуальними. Крім того, населення було різнорідним. Більше того, конфлікт не пролягав по лінії українців проти росіян, як того собі уявляли стрільці, натомість виявилося, що стрільці перебувають у центрі багаторівневої громадянської війни. Замість одного ворога Росії, як то уявляли стрільці, стрільцям доводилося протистояти багатьом іншим – більшовикам, австрійцям, євреям і, іронічно, іншим українцям. І на цьому я зупинюся і дуже дякую за вашу увагу. Я зі свого боку дякую всім доповідачам і доповідачкам, що дотрималися часу, і ми маємо справді час на дискусію. І дякую вам, що ви показали доволі добре, наскільки різними були виходи з війни. Всі доповіді були тематично різними, теж і методологічно різними. І тепер завдання нашого дискутанта, професора Українсько-католицького університету Ярослава Грицака, відповідно відкоментувати. Будь ласка, пане Ярославе. Дуже дякую. Я дякую за таку можливість і бути присутні на цій конференції, коментувати такі цікаві доповіді. Пані Олена, стільки маю часу? Стільки маю часу? 10 хвилин. Стільки я маю і такі більш конкретні зауваги, і більш загальні зауваги, то дозвольте, ще почну загальні, бо я більше не закінчу. Тоді загальні ще мені важливіше. Очевидно, почну з компліментів до всіх, хто виступав сьогодні. Звичайно, цікаві доповіді, звичайно, цікаво їх читати і слухати. Я буду коментувати те, що я слухав, хоча в мене записи те, що я читав, але це вже окремо, може, в приватній розмові ми поговоримо про те, що в крайній тезі, яка у вас є, а тут не прозвучало. Це було, думаю, не часно говорити про те, що інші не чули тут. І я не вимкнув, так? Тому дозвольте, що я буду говорити те, що я почув. Але тема нашої конференції – війна, насильство, революція. Всіх чотирьох доповідів я не почув центрального елементу. Де є насильство? Війна є, революція є, насильства немає. Що мені приводить до висновку, хіба що в цьому часі, коли ви дивитеся на ці ваші теми, це певно 18-х насильства не було. Цілком можливо, що так і є. Цілком можливо так, що 18-й рік – це найбільш мирний рік, найбільш щасливий рік революції. Звісно, мали конференцію про це в грудні минулого року у нас в Україні, про це говорили. Про циркуль 17-го року, але якщо історично, то є теза, яка була сформована, що може 20 чи 30 тому зараз, то що не пам'ятаю, Джо Філі. Це одна така перша спроба, коли пробувати український контекст ставити, ширший контекст Сенської Європи, і коли, очевидно, насильство там виникає, як одна з головних тем, тому що Україна виняткова насильницька територія в 19-му році, і Джо Філі ставить таку тезу. Щоб бути ширший контекст, вважаю, що головним причиною, якби, чи тригером, тим, що спровокувало насильство, це була німецька окупація. Мовляв, німецька окупація знищила структури громадянського суспільства, це так паратеза. І тому, коли німці виходять з цієї території, починається це масове насильство. Я хотів би, щоб ви зрефлексували на цю тезу, тому що у вас рефлексії немає. Якщо читати текст Максима Потапенка, вибачте, я порушив конвенцію, я таки читав, хто що ви читаєте, що читав. У нього там один красивий момент, дуже гарний. Він пише такий один момент насильства, який знайшов. Це про те, що за чимись чутками, я не питаю, чимись чутками, німці конфіскували у біженців одяг, нібито предметом дезінфікації, і при цьому крали там, що знаходили в кишенях. Якщо це насильство, то це дуже миле насильство, дуже мале насильство, знаєте. Коли насильство, сподіваємося, щось інше, причому це чутка, і це не масове насильство. Це 18-й, єдиний момент насильства, який ми почуваємо ці ваші розповіді. Коли я слухаю пані Оксану Винник, мені дуже цікаво це слухати, ми повинні пам'ятати, що в листопаді 18-го року стався погром у Львові. Його немає. Його про швидко забули. Тобто, якщо ми знаємо про цю зараз, вже вже гавно, на тій варності, який цей погром був великий. І, до речі, нагадаю, це не тільки був львівський погром. Це був погром, який не мав найбільше, скажімо, масовий розголос. І якщо пам'ятаєте, на Версальській
Версальських договорах, це була одна з причин, що Антанта вирішила ввести закон про національний захист національних меншостей, власне, під приводом львівського погрому. Тут маємо місто, яке тільки що сталося, але це зовсім не присутнє, це насильство. Якби таке враження, що насильство було, швидко появилося, швидко зникло, і про нього вже ніхто не пам'ятає. Декілька місяців після цього його немає. Коли говоримо про пан Олександра виступ, німецька окупація, німецькі війська, їхня поведінка, зрештою, те, що багатьом ми вже знаємо. Те, що я звернув увагу на книжку, яку у нас, на жаль, чомусь, ну, не чомусь, а з різних причин мало знана. Я думаю, прекрасна книжка, напевно, найкраща книжка, яка про німецьку окупацію України, це книжка Володимира Мендзецького. Як написано на підставі німецьких архівів. Причина, чому не знають, бо написано польською мовою. Ну, хтось знає, але насправді більшість істориків не знає цього, бо не позвучало. Я позвертаю увагу на цю книжку, вона дуже важлива, і в цьому контексті Кремень показує, яка насправді вага була Скоропадського. Як німці мінялися враження про Скоропадського час окупації. Він від зверхнього до досить позитивного. Але більше дуже важливо є, розкладається німецька армія, армія відходить, не розкладається, не відходить з території, не ходить дуже спокійно, збирається порядок. Якщо дивитися, що той час відбувається на російському фронті, це уява російського фронту революції, ця фраза, яка мені дуже подобається. Один солдат пояснює, що таке революція. Революція таке, коли раніше мене генерал був по морді, а тепер я б його по морді. Розумієте? Нічого такого ми не маємо в німецькому випадку. Дуже важливо. Знаєте, це щось дуже дивне, хоча, ну, розумієте, про що йдеться. Тобто я не бачу цих моментів. Можливо, цих моментів і не було. Але питання, чи їх немає, чи тому, що дійсно не було, чи тому, що ми переочуємо, тому що ми зайняті іншими темами. Я звернувся зараз перейду до іншої теми, всі, хто має слухалися 5 хвилин, так? Де кінчати насильство? Мені дуже симпатично, популярно, що ваша тема, що ваша конференція має рамки 23-й рік. Насправді це дуже логічні рамки, але чомусь їх дуже мало застосовують в Україні. У нас беруть 20-й рік, бо вважаються активні дії, кінчаються, революція кінчається. Ми цінуємо з 20-го року. І знову починається 17-го року, а не з 20-го. Ніби насильство починається в 17-му році, ніби 17-й рік це не війна. Ніби це не на останні роки війни. І тому мені дуже симпатична ця рамка, 14-23 рік, бо вона і дуже природна, насправді, коли ми говоримо такий феномен, як насильство, коли ми раз на цей звук. Війна, насильство, революція. Я нагадаю вам тезу книжку Герварта «Ванквішт», який говорить про те, що 23-й рік це не кінець. Вестрікрів – це кінечника виникає виключно тільки для Франції, для Британії. Тому що для більшості суспільств, які так чи інакше зазнали травми війни, причому незалежно, що ми програли війну, чи ми виграли війну, але нічого з цього не стало, як Італія, 23-й рік нічого насправді не кінчився. Насправді це подовження війни. Велика трансформація насильства, яка була під час війни, запустила ці процеси, які тривали аж до Другої світової війни, плюс до Другої світової війни. І тут треба розуміти цей зв'язок між першою і другою війною, який дуже важливий. І Східна Європа тут не є фокус як один. Ми знову маємо Східну Європу. Це ширший фокус. Це радше вся Європа з винку Франції і Британії. В зв'язку з тим треба знати, де кордони цього насильства, як ми розглядаємо. Те, що мені дуже цікаво було в доповіді пана Максима Потапенка, він покаже, що насправді кордони уявні, які існують польською найме, польських переселенців, це не є Україна. Їх кордони це кому інакше. І навіть не знають, чи не Україна, як в цій Україні в тому краї, що це є, їхні регіонали та щось таке інше, яких просторова уява, я би дуже хотів про це почути. Але ми воювати на щось інше. І звернути увагу, настільки цей дивно, нібито мирний рік, настільки інфігурує потім спогади всіх. От пані Оксана говорить про те, що травма у сусі. Безперечно, що було. Але з другого боку, у мене дуже велике здивування, чому так ця травма була марно артикульована між воєнні Галичині. За винятком не за рука. Я не знаю інших текстів, які про це відверто поговорили. Якщо червона калина є, знаєте, символом, який не спрацював, то чому видання і видавництво у сусі називається червона калина? Мені теж дуже важливо. Так. Чому Андрій Мельник ні разу не говорить про те, який він... Андрій Мельник був офіцером в часи війни, а потім лідером ООН. Чому Андрій Мельник ніколи не висловив те, що він відчував під час цієї війни? Бо що дуже важливо зрозуміти, дуже важливо. Люди, які були такі, як Мельник, ставали на чолі організації, чи навіть були генералами, чи навіть були командуючими, чи міністрами, вони були майже всі офіцерами в 1944 році. Багато з них мали безпосередній досвід на Східному фронті. І дуже цим часом фронт експлуатував на те, що не приймали рішення. Найбільш класичний випадок, що не згадується Гітлер. Гітлер своїх тейбл-токс, розмовах за столом,
Березно каже, що він нікому не дозволить українцям носити зброю. Тому що він, українці, вбили найбільшого друга українського народу Айхорна. Він, очевидно, не знає всі історії, але він розуміє, що щось фігурує. Ми бачимо випадку Гітлера, який не був на цьому фронті. У нього фігурує пана пань про Україну, про те, що Айхорн був бити в коліні, оце якось пов'язано із українцями. Я би дуже, мені дуже не такого бракує в цій всій історії. Мені бракує історії цих дітей. Досить дітей. Не тільки цих тамових біженців, ветеранів, цих каторів, які дуже важливі. Тому що я вважаю, що насправді от, те, що маємо одне з ключових поколінь, які буде найбільше питань за насильство. Я б казав, умовно кажучи, коління 29-го року. Ті люди, які 29-го року, будуть мати 20 років. Ну, в нашому випадку покоління Бандери. Яке не брало участь в війні, але яке зазнало війну, щоденний досвід якого, як діти. І це був найбільш травмований досвід. Є дослідження, про яке я мало знаю, дослідження досить таке, скажімо, ну, нефахове. Це був такий мій однофамілець, Грицак Євген, який був директором Перемінської гімназії. І він 30-го року опитав своїх учнів, який в них головний досвід, що не пам'ятають. І виявилося, що їх досвід – це, що не пам'ятають, це досвід насильства. Кожен з них згадував про те, як гвалтували їхню сестру чи матір, вбили їхнього приятеля або старшого брата, види трупів, які розкладалися на полі, гвинтівки і таке всі інше. Це був головний досвід, який був формуючий досвід. Розумієте, що це є? Оце може ми цей досвід і не бачимо, тому що ми бачимо тих активних дійсів, а не бачимо тих. Тому що ці люди потім в 39-40 році будуть люди, які спали, будуть найбільш відповідальні за насильство. Ну і очевидно, ми можемо це продовжувати, знаєте, бо просто що дуже важливо є, що я хочу сказати, що може насильство не існувало, але ми знаємо, чи менше не існувало, але ми знаємо, що знаєте, що історична пам'ять – це не історія. Як вона проламає цю історію, як вона фігурує. І тому дуже важливо, що люди пам'ятають про 1944 рік, зокрема. Ну ми знаємо випадку, те, що пише Нум Куржаві, не знаю, як це можна вірити, але це потім подається в інших сповідах, що багато з київських євреїв відмовлялися тікати під час евакуватися, тому що пам'ятали німці 18-го року. Тому що окупація 18-го року – це, певно, щасливіший період їхнього життя, якщо так зрозуміти. Вони не вірили в те, що німці можуть себе вести так, як описує радянська пропаганда, не вважали, що це виявка радянської пропаганди. Тобто, що хочу сказати, якщо ми говоримо про насильство, про механізм насильства, то повинні включати також інші теми сюди. Інші, як би сказати, інші предмети, інші теми. От. Ну і, напевно, в мене залишаються випадки для меншого коментарів. Але все-таки не втримуюся. Одне дуже конкретне питання. Пані Оксано, а насильство у Сусі? А будь ласка, приклад. А будь ласка, статистику. А судовницька антиєврейська насильство. Дуже дякую. Дякую, пані Ярославе, за коментарі. І поки наші вичі думають над відповідями, як я вже на початку анонсувала, що ми зараз ще зберемо питання, щоб встигнути ще почути аудиторію, і потім ми знову ж таки буде можливість дати відповідь на питання на коментарі. Є питання чи пане питання до пані Оксани Дитко. В 25-му році у Львові два стрільці, це Микола Голубець та Наполеп, видають перший український путівник по Львову. І там вони, власне, описують сюжет Першої світової війни, і вони пишуть про Київ як про українську Мекку, не про Єрусалим, не, власне, про святу землю для християн, а саме для ісламу. Чи зустрічається таке порівняння саме з Меккою ще в тих воєнних текстах, так, часів 18-19 років? Дякую всім доповідачам за такі цікаві доповіді. І в мене питання до Оксани виник. Коли я читала тему, яка звучить перша частина «Повернення до звичного життя», в моєму уявленні є це те, що ці військові вертаються в свої родини і сім'ї. І ці родини і сім'ї відіграють велику роль вже в тому, як вони адаптуються до життя в суспільстві. Я трохи знаю про те, як жінки сприймали цих невинносправних солдатів, так? І цей досвід був дуже різний. Хтось їх приймав тільки через те, що вони мали стабільне фінансове забезпечення після війни, і це гарантувало якесь більш-менш нормальне життя, ніж воєнний період. Була інша частина, які їх тотально не приймали, так? І казали, що їм легше жити без інваліда вдома, ніж з інвалідом. Але мені тут цікаво, як чоловіки, і чи ви зустрічали такі матеріали, як чоловіки описували це повернення в сім'ю, прийняття чи неприйняття їх додому, і як це відіграло вже їхній подальшій, якби, інтеграцію в суспільство загалом. Дякую.
Пані Оксане, теж ви кілька разів вжили термін «громадянська війна», і я хотів би, щоб ви пояснили, чи це термін, який вживали січові стрільці, це для них притаманно, чи це просто ваша така візія цих подій? Дуже дякую. Дякую за ваші виступи. Мені особливо цікавий виступ пана Максима, і у мене до нього запитання. Чиї мемуари ви використали? Мені б дуже цікаво було дізнатися, тому що якраз під оте поняття виїзди підпадає Леопольд Став, найвідоміший, один із найвідоміших польських поетів, який в 18-му році повертається з Харкова до Польщі. І ще виїзди. От мені хочеться розібратися. Це ті цивільні поляки, етнічні поляки, які в 18-му році починають повертатися, тому що ви говорите про біженців, і ви так дорікаєте українській державі, зокрема біженецькому департаменту, що вони зволікають і тільки з липня починають оцей процес. Але насправді до липня йде ґрунтовна підготовча робота департаменту. У Рівному засідає міжнародна комісія польська, німецька, українська. Тому, ну, я б так би не говорила. Щодо статистики. Статистика є у Маріуша Коженєвського, який говорить, що на кінець 18-го року майже всі польські біженці повернулися. І щодо Коренова. Це взагалі унікальний випадок, оцей табір біженців, які неодноразово обстрілювали більшовицькі війська. І, власне, українська держава дуже багато зробила, його директор Сава Калита. І ще такий, ну от власне, для розуміння реевакуації, не окремих виїздів. Пильні накази – це обов'язковий документ, який формувалися польські групи. І вже восени 18-го року польська перевізна комісія отримала 1 000 000 карбованців від уряду, від української держави Павла Скоропадського на оцей весь процес. То які мемуари ви використали, і виїзди – це окремі особи польського походження. Тобто біженці сюди не підпадають трошки. У мене скоріше не питання, а скоріше уточнення до пані Оксани Дудко. У своїй доповіді ви сказали тезу, яка мене, відверто кажучи, дуже зацікавила. Ви сказали про те, що на початку 18-го року зруйнувалася одна візія війни, як ви сказали, стара візія, стара війна, так? А потім формується нова. Ну, усі ми знаємо, що в 14-му році, перші місяці початку Першої світової війни, усі генерали усіх армій, усі солдати армії, які воювали в Першій світовій війні, їхні уявлення про романтичну війну, та, зруйнувалися. От, що ви мали на увазі, коли говорили про ці дві візії? От я, чесно кажучи, не до кінця зрозумів, якщо можна, то скільки, будь ласка. Дякую. Я очевидно, що Артур Іжевський. Я очевидно, що додам таке зауваження до пана Максима, що справа в тому, що хотілося би побачити розділ отих місцевих поляків на етнографічних, ну, умовно, поляків, які прожили на Україні з понад 200 років. Так, це в основному східне Поділля, Київщина, які пережили Гайдаманщину. І цих поляків, які прожили, скажімо так, 50 років, 100 років на Україні, і, власне, тобто хотілося б розділити на три таких великих групи. Біженці, це раз, з Королівства Польського, більш-менш, власне, ці поляки, які емігрували з царства Польського десь на протязі там 50, ну, 50 чи 100 років тому там до Харкова, до Сум. І, власне, оцю велику етнографічну групу, яка виникла на центральній Україні після повернення подільських земель до Речі Посполитої першої від Туреччини. Дякую. Чи може ви? У мене не питання, а коментар до коментаря пана Грицака. Можливо, ми часом дуже ідеалізуємо німецьку армію, що вона така вся організована. А в спогадах Луки Мишугі дуже гарно описаний процес, що, правда, не німецька, а австрійська армія, як вони виїжджали з Волині з підпалами, з вимогами до місцевого населення, здати гроші терміново,
Це дуже стихійно. Німецька чи австрійська? Австрійська. Ну, а я говорю по-німецьку. Різниця чоловіка, Але при цьому разом з тим в Києві діяла ще німецька рада солдатських депутатів, і голова цієї ради ходив там до генералів теж з певними вимогами. Але чи бив по морді? Ото це питання. Насильство чи було? Не з кірбахом, а саме... Чи було насильство? Про це йдеться. Чи було насильство? Масове насильство було в російській армії, коли розкладалося. Це питання було. Можливо, масштаби, напевно, менші, але все ж таки, я думаю, що... Я не знаю, я цікаво пишу. Якщо більше питань немає, то, будь ласка... Ні, в мене питання є. Так, звичайно. Ми ще маємо десь секцію. У мене маленьке питання до Оксани. Я не знаю, чи це питання, чи воно було в полі твого дослідження, але чи відрізнявся цей уявний, ідеальний образ України серед січових стрільців і серед вояків УГА, які прийшли трошки пізніше на велику Україну? Тобто, чи був це той самий, такий самий образ України. Зараз ми починаємо 15 хвилин власне на ваші відповіді, але теж прошу пам'ятати, що питання були до всіх, всі мають щось сказати, тому лаконічно та відповідальні. Я ось спеціально відкрив вам карту міста Києва, це спеціальне німецьке видання 1918 року. Я не знаю, хтось би бачити мишечка ходив. Зверніть увагу. Місто Київ на той час було досить таке компактне, маленьке. Ось навколишнє село, тут у нас Борщагівка розрахована, тут Софіївська Борщагівка, тут Коло Михайлівське, тут Віта Поштова. Німці там не панькалися. Все, що було потрібно взяти, вони брали. І ці всі підписи і повну цих архівів, що там заплатити російські свині за свиню, присутні. Тому, якщо ми говоримо конкретно за Київ, чесно кажучи, німці були підмінені. Тут ми себе поводили настільки коректно, настільки якось правильно, настільки, хоча б той факт, що коли вже прийшла директорія, вже фактично німецька армія, як така, вже почала здійснювати евакуацію, вже діє велика солдатська рада, великих підрозділ діють солдатські комітети. Але німецькі військово-польові суди передають українській директорії всіх своїх неполонених, всіх своїх злочинців, яких вони заарештували, для того, щоб вони здійснили цей суд. Там небагато не мало, близько 1500 чоловік, які знаходилися в цей момент в тюрмах. Вони сказали, робіть з ними, що хочете. Для Німецької імперії вони злочинці, але так як Німецька імперія розпадається, ми не маємо права з ними щось далі робити. Безперечно, в самому Києві було насильство, тому що навіть на побутовому рівні, коли були сутички між вояками, там, випали, не поділили. Були сутички між міщанами, тому що особливо початковий період, коли німецькі війська прийшли і почали активно шукати цю зброю, до речі, потім січові стрільці до цього долучилися, вони виконували функцію міліції. Тому, в принципі, я через це акцентую увагу, що саме в місті Києві німецькі війська і німецьке командування безпосередньо виконували функцію міліції. Міліція, в принципі, така, як і всіх людей міліція. Чи, точніше, всіх суспільствах міліція. Вона є доброю для законопослушних громадян, які там нічого активно не протестують. Вона є поганою для тих, хто щось негативно робить. Тому що в той же ж момент в Києві відбувалася і страйка залізничників, і німці також показали, що в неї сили, тому що вони просто їх кільками розганяли. Період перехіду влади від центральної до гетьманату, фактично, оці всі збори, які організовували за підтримку гетьмана, фактично охороняли німецькі війська. Роззброїли українські січові стрільці, це така єдина мілітарна сила, яка в той момент знаходилася в Києві, також німецькі війська фактично. Тому, як такого насильства, в самому місті не було, а те, що навколо творилося, ви вже всі знаєте. Німці гарматами придушили Звенигородське та Рощанське повстання. Це не Київ. Я ще раз кажу, вони не жаліли. Просто артилерією розбивали. Не жаліли. Все, що було протизаконне, не жаліло тут ніяких сил. Перш за все, зауваження щодо насильства. Насправді, я не писала про насильство, тобто я вже писала швидше про жертв насильства, як уряд реагував, як стосунки між урядом і покаліченими солдатами, які повертаються.
Я писала про те, що називають реконструкцією тіла. Звичайно, все ж у Львові було. Ви згадали єврейський погром в листопаді 18-го року, але є ще свідчення, що насилля щодо єврейської громади продовжувалося далі ще весною 19-го року, так зване ритуальне насильство. Та ще на початку 19-го року, звичайно, Львів ще в стані облоги, його облягають війська Західноукраїнська галицька армія. То, звичайно, до літа 19-го року ми можемо говорити про насильство, але це я розумію, що це один з компонентів цієї загальної теми, про яку ми говоримо, але я в своїй презентації, в своїй пейпері, я не розглядаю там насильство. Наступне, дякую за питання, про дуже цікаве. Так, я розумію, що ви уявлялися більше це як повернення до сім'ї, а я більше говорила про інституції, про соціальну допомогу. Насправді дуже мало джерел. Тобто я теж бачу ці загадки жінок, які по-різному реагують на повернення чоловік, але якщо суто брати Львів в початку 20-го століття, в Львів фактично немає його документу. Принаймні я не бачила. Пізніше, може, з кінця 20-х років, ми можемо бачити такі маленькі речі, коли хтось пише і просить допомоги воєводства, просить надати одноразову допомогу, і пише, що я годувальник, і я мушу виконувати свою роль годувальника, і що роль чоловіка, і так далі. І можна бачити це. Ці проблеми, коли чоловік не виконує певної функції, певної гендерної ролі, яка була закладена в той час. І тому, але це фактично єдине, з чого ми можемо бачити. Потім є більше документів вже з 30-х років, і я можу сказати, що були мешканці будинку інвалідів, яких фактично туди, як це сказати краще, жінки їх туди відправили. Або вони самі попросилися, тому що жінки з ними знущалися. Але це вже пізніше. Тобто, якщо ми говоримо суто про цей момент повернення, мені дуже важко щось говорити. У мене дуже мало є документів. Але ми можемо бачити, що, звичайно, що були дуже, що це дуже складно. Чоловіки дуже часто мали те, що ми зараз називаємо посттравматичним синдромом. Тобто там було дуже багато проблем. Були проблеми з алкоголем, були проблеми з морфієм. І це, очевидно, додавало складності. Не могли знайти роботу і так далі, і тому подібне. Але дуже важко просто зафіксувати цей момент повернення і першу реакцію. Мені дуже важко, тому що мало документів. Я теж хотів би відреагувати на ті коментарі, які були з боку аудиторії. Ну, найперше, мені здається, коли ми говоримо про насилля, то війна і революція, вони змушують нас радикалізувати сам термін насилля. Тобто ми під насиллям починаємо розуміти виключно фізичне насилля. Але не дії або створення умов, які зумовлюють або психічну, або фізичну травму. От, наприклад, дивіться, якщо людину виганяють з будинку, та родина приїхала біженців, або просто люди, які їдуть, їм було надане житло, за яке мають заплатити якісь рятівничі інституції. Коли вони не отримують грошей, вони просто цих людей виганяють. Або, наприклад, якщо виганяють людей з лікарень. Мені здається, це теж насилля. Або насилля, коли дається потяг, яким люди мають повертатися, а в цьому потязі, наприклад, в листопаді немає опалення. Або немає санітарного поїзду, якому мають їхати хворі люди. Це теж, мені здається, форма насилля. Ну, але безперечно, що дуже багато дій, які насилля воно власне зумовило масштаб виїздів місцевого польського населення у 18-му році. Це в першу чергу йдеться про польські погроми, які починаються восени 17-го року. І власне для всіх поляків, не лише для поміщиків, але це стає сигнал, що з Україною треба подумати, чи пов'язувати свою долю надалі з Україною. І насилля це, ці погроми це. Дуже сильний поштовх був до виїздів.
Що стосується дітей, ну про дітей, на жаль, інформації немає, але є дуже важливий такий слід, що з України, із місцевого польського населення виїздить дуже багато молоді, які в 17-18 році були, знаєте, заряджені величезною кількістю організацій на патріотичний рух. Вони дуже часто давали присягу не польському народу, а майбутній польській державі. Як тільки з'являється можливість, вони виїздять і вони шукають найпростіший спосіб інтеграції – це піти в армію. От, листопад 18-го року – це величезна кількість польської молоді, яка виїхала, вони вливаються до армії, і це якраз були такі найбільш, дуже часто найбільш патріотичні і найбільш дисципліновані солдати. Що стосується обширного коментаря пані Любовченко, дякую за таку велику увагу до моєї доповіді, за насправді слушні зауваження, але мені здається, в історіографії термін реімміграції, якщо розібратися, він мало що пояснює, тому що не всі біженці використовували засоби реевакуації, реміграції, які були, а окрім біженців, ними користувалися величезна кількість людей. І мені здається, що варто говорити просто, скільки поляків виїхало з України, які у них можливості для виїзду були. І тому я просто не розділяю умову окремо реміграції, окремо виїзди, бо реемігранти вони теж виїздили, вони сідали в потяги і їхали. Тому це просто, умовно кажучи, можливості. Їх було дуже багато. Біженецькі потяги, звичайні пасажирські потяги, величезна кількість біженців у 17-му році, які мали кошти, бо ми дуже часто сприймаємо біженця як людину одразу з недолу. Наприклад, в Харкові польські робітники на евакуйованому заводі Герлях і Пульс отримували нормальну зарплату, більшу, ніж харківські робітники. Вони були зараховані до біженців. Так. До евакуйованих не були. Так, ну це я хотів щодо коментаря пану Артуру ще сказати, так, по структурі. От, то вони, значна частина їх користувалися звичайними пасажирськими потягами. За два дні можна було доїхати від Києва до Варшави. В дуже комфортних умовах, тому що пульманівські вагони, які знала вся Європа, які були в Російській імперії, шкіряні дивани і так далі, вони нормально функціонували і їздили. Ну і що стосується мемуарів, то в мемуарах тема виїздів дуже популярна. Їх величезна кількість. Мені здається, ось у формуванні образів ось оцих кривавих земель в польській мемористиці, 17-18 рік, ось образ виїзду, та, наскільки він був складним, він є одним з обов'язковим, щоб посилити його. Я не використовував мемуари Леопольда Стафа, але я використовував мемуари іншого харківського діяча, це Зігмунд Заремба, у нього якраз дуже цікава розповідь про підготовчий виїзд. Тобто люди, наскільки було важко виїхати. Для того, щоб поїхати, він спочатку сам виїжджає до Галичини, перевіряє дорогу, щоб потім провести цією дорогою свою родину. Такі підготовчі виїзди, це теж дуже цікаво. Але найбільше мене зацікавили спогади, на жаль, не опубліковані, це спогади Дмитра Шаржинського. Це перший автор, який намагається генералізувати, він намагається просто перший проаналізувати, а як відбувалися виїзди і як сформувалася ось ця група кресов'ян, яка в Другій Речі Посполитій в політиці буде відігравати доволі важливу роль. Коли я говорю про погані умови у таборі Кореневе, то я в першу чергу спираюся на свідчення лікарів, які працювали в цьому таборі в санітарних поїздах. Ось вони описали табір на момент його заснування, коли його побудували німці. Табір розрахований на 12 тисяч чоловік, поділений на 24 секції по 500 кожній, з колючим дротом, землянки, в яких немає вогнища, у яких немає вікна, а дуже часто просто вставлено скельце у дверях. Я думаю, що якщо це було на умови будівництва, то по мірі використання табору там умови лише погіршувалися, а не покращувалися. Дарницький табір – це взагалі санітарний жах, ну, по тому, що про нього описують, і які групи різних мігрантів там перебували. Ну, а власне, що стосується стратифікації поляків, це зробити, мені здається, дуже важко. Ми використовуємо термін «тимчасове і постійне польське населення», це дуже умовні терміни, просто треба якось пояснити. Наприклад, до кого зарахувати Йохіма Барташевича, та, який мав маєтки в Галичині, а все своє свідоме життя прожив на території Надніпрянської України. Або Потоцькі, які мали свої маєтки у Варшаві і на території України, величезні маєтності. Ми в основному, коли говоримо, то поруємо такими категоріями біженці,
евакуйовані, дезертири, демобілізовані і так далі, але насправді груп величезна кількість. І місцеве тимчасове населення – це, мені здається, вимушені терміни, які ми маємо вживати. Дуже важко пояснювати динамічні процеси. А ось ці виїзди 18-го року, не лише поляків, це надзвичайно динамічний процес. І мені здається, якщо ми відмовимося від термінів, які вживала тоді офіційна бюрократія, буде більше результату. Тобто спуститися просто на рівень ось оцих їх внесків, спогадів і так далі, там може бути більше інформації конкретної, які пояснюють, як все це відбувалося. Так, я спочатку почну з коротших коментарів питань. Дуже, дуже дякую, дуже цікаві. Наштовхують мене на різні думки. Про Київ як українську метку ні, на залі я не зустрічала, але буду дивитися, бо це дуже, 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 дуже цікавий варіант. Я бачила тільки ці асоціації з Єрусалимом і Святою Землею. Стосовно до травми хочу повернутися. Питання в тому, бо дійсно, коли читаєш українські архіви війни чи написані січовими стрільцями, але не тільки, то видається так, що травми в українському суспільстві не було, що британське суспільство було травматизоване, вони винайшли термін «шалшок», який потім переріс в посттравматичний синдром, а в українському, читаючи архіви і спогади, дуже часто виглядає, що травми не було. Але насправді, якщо придивитися ближче, то січові стрільці були дуже сильно травматизованими. Якщо вийти поза межі такого класичного архіву стрільців і подивитися на фольклор, тоді є пані Оксана Кузьменко, яка є добрим найкращим знавцем українського фольклору, зокрема січових стрільців, то ми побачимо, наскільки травматичним цей був досвід. Якщо подивитися на літературу, то теж ми будемо бачити цей досвід травми. Але знову ж таки, треба подивитися на січових стрільців, вони по-іншому завершували. Одні завершували в українських національних арміях, бо частина з них перейшла на бік червоних січових стрільців, і треба просто подивитися, не всі були травмовані цією війною. Але знову ж таки, фольклор і література нам дуже показують цікаві джерела. І це також стосується взагалі архіву січових стрільців. По-перше, мені здається, що проект «Червоної калини» якщо він зазнав пісні «Червоної калини» і цей проект, якщо він зазнав поразки в 1918 році, то він виграв в довготерміновій перспективі. І не дивно, я вважаю, саме тому, що в 1918 році була травма, акцент на початок війни, на формування українського національного війська, українських січових стрільців відіграє дуже важливу роль в стрілецькій міфології. Якщо ми побачимо, що таке для нас українські січові стрільці, це переважно стрільці, які стосуються з початковим періодом війни, з 1914, 1915 і 16 роками, коли є героїчна історія. А потім вони так розчиняються в цьому просторі війни і насильства. Вони ніби зникають, хтось демобілізується, хто стає вояком інших багатьох армій. І цей досвід, і ця пам'ять, вона є зараз невидною, але це не означає, що це було в історії. Тепер хочу звернутися трохи до єврейського сюжету, до коментаря професора Грицака стосовно євреїв. Коли я говорю про те, що з'являються такі антиєврейські і часто антипольські мотиви, я не проводжу паралелі між тим, що з'являється антиєврейська риторика, і це автоматично означало, що січові стрільці здійснюють погроми проти євреїв в 1919 році, чи беруть участь в яких чинах. Ні, я вважаю, що ми не можемо проводити таку безпосередню паралель, бо не завжди антиєврейська риторика означала безпосереднє фізичне насильство над єврейським населенням, і це потрібно пам'ятати і враховувати. Однак, я розглядаю євреїв більше в контексті не їхньої національності, а власне того, що вони були міським і цивільним населенням. І тут я хочу поговорити так само про коментар Миколи, про цей новий тип війни, який з'явився. От, власне, для мене, хоч можливо я і помиляюся, я буду дуже, дуже цікаво почути ваші думки і можливо навіть заперечення про те, що новий тип війни якраз був у тому, що війна з цивільним населенням стає можливою. Тобто це не означає, що цивільне населення не гинуло, його не вбивали під час Першої світової війни, а власне те, що воювати з цивільним населенням і те, що цивільне населення може бути озброєним і може нести загрозу, воно стає дуже типовим. І власне це дуже видно на прикладі міст. Тобто міста стають головними центрами насильства у пізніший період, і власне відбувається
відбувається ця зміна, і власне оце, оце те, що я називаю новою війною. А те, що відбулося в 1914 році, звичайно, це була початкова уява про маневрову війну, про війну, яка скоро закінчиться, яка стала, зрештою, тотальною індустріальною війною і стала з маневровою до позиційною. Але в 19-му році відбуваються зовсім інші речі. Я тут дуже дякую за коментар професора Верстюка про те, чи я вживаю термін громадянська війна. Так, я буду грати роль такого адвоката дьявола, я буду вживати цей термін. Звичайно, всі чую стрільці однозначно. Я думаю, всі читали джерела, ніколи не вважали, не називали це громадянською війною. Такого не було, і це би було абсолютно історичною невідповідністю. Але мені здається, що про цей період важливо принаймні подумати в термінах громадянської війни. Тобто, і взагалі подумати, чи це ефективна концептуальна категорія для того, щоб аналізувати події. Бо ми знаємо, що це період Української революції, але в історіографії ми дуже територію України періоду 17-20 року розглядається, не 18-20 року розглядається як громадянська війна. І я вважаю, що це було би непоганою дискусією про те, чи це була громадянська війна чи ні. На тому, принаймні, низовому рівні ті джерела, які я читаю, наприклад, те, що відбувається там на Херсонщині чи Одещині, то ми бачимо просто дуже багато гравців, які беруть участь у збройній боротьбі, вони мають різну мету, і це і селяни, і це і міське населення, і більшовики. Так це виглядає для мене як громадянська війна, тому я вживаю цей термін. І стосовно останнього, дуже коротко стосовно Оксани Винник коментаря, чи був такий самий ідеальний образ України стрільців у нас? Я про це не згадую, я це мало досліджувала, але моє таке відчуття, і я хотіла би дослідити це на джерелах, що він був дещо іншим, але я не маю чим підкріпити свою таку думку. Дуже дякую. Дякую. На цьому завершуємо цю сесію. Попри те, що вочевидь в останніх коментарях, так, і є дуже хороший причин на ще одну велику дискусію термінологічну, і знову ж таки про термінологічну проблематику говорив Максим Потапенко і Оксана Гудко. Але все це якраз може бути один з наслідків нашої конференції. Принаймні визначено я не тільки тем підходів, але й питання термінології стосовно цього періоду. Я думаю, що під час подальших секцій ми будемо говорити про це чимало, а наступна секція якраз присвячена проблематиці революційного насильства. Отже, 10 хвилин маємо на перерву і, будь ласка, повертаємося в цю залу.